Такий яскравий столик самотужки мешканці будинку на вулиці Підопригори нещодавно змайстрували для своїх діток. Вони самі зробили ці, привезли колеса, привезли каміння. Ми самі покрасили ці всі столики і стільчики. І сьогодні, коли зранку поставали, вони просто щезли. Зникли, їх немає. Раніше за бюджетні кошти тут зробили дитячий майданчик. Проте його станом мешканці будинку були незадоволені і тому вирішили доповнити своїми творчими ідеями. З нього зробили лише один туалет для собак. Уже вибачте, що так кажу, бо все засипали одним піском. І дітей неможливо туди пускати. Але кілька днів тому зранку вони зрозуміли, що те, над чим батьки з своїми дітками разом працювали не один день, хотіли просто вивезти. Вчора зранку, коли ми вели діточок у школу, ми побачили, що тут стоїть грузовик, і він хотів демонтувати наш саморобний зроблений столик з коліс. Коли ми сьогодні вже проснулися, ми побачили, що нашого столика немає, і ми не розуміємо, де він пропав, бо його у нас викрали. Щоб розібратись у ситуації, мешканцям будинку довелось навіть звернутися до поліції, адже люди не можуть зрозуміти, кому і чим заважав цей стіл. На даний момент ми хочемо, щоб наш столик повернули, щоб він стояв так, як він і стояв на цьому місці, тому що ніхто не мав права його забрати, так як це була наша ініціатива, це були наші кошти, це була наша робота, яка вклалася. Ми тут всі плідно працювали, дітки були всі в фарбі. Чи дослухаються крадії до прохання мешканців цього будинку, покаже час.